23 листопада в Українському культурному центрі «Олд Мил» відбулась презентація книги «Голодомор. Український геноцид 1932-1933 років». Друге видання книги побачило світ завдяки праці Дослідного інституту «Україніка». Спонсорами події стали Фундація «Будучність», Ліга українців Канади та Ліга українок Канади. Ми знаємо, що це вже друге видання. Розкажіть, будь ласка, так про саме це видання. Чи воно особливе, чим воно особисто для вас важливе? Перше видання вийшло раніше, але це друге видання, воно є всеохоплююче, і там є включена найновіша інформація, тобто по 2020 рік про дослідження питання Голодомору. Знаєте, книга має щось біля 350 сторінок, і все є основане на документах і так далі. Так що це є, мабуть, єдине видання про Голодомор, яке покриває різні аспекти Голодомору, але також і як світ і різні країни сприймали питання Голодомору у 30-х роках, і через ті всі десятиліття аж по сьогодні. Так що книга є доступною для всіх, особливо вона є дуже важливою, я думаю, для шкіл, де викладають питання про Голодомор і так далі. Так що, і вона поволі, як то кажуть, поширюється в різні країни світу. Орест Ециу, він як голова дирекції Дослідного інституту Україніка, яка видала цю книгу, і він зробить презентацію, я думаю, частину англійською мовою, а відтак я зроблю презентацію українською мовою про головні аспекти питань, зв'язаних з Голодомором. The concept of the Holodomor is synonymous with and symbolic of the Ukrainian meaning of genocide as an all-inclusive concept of mass murder of human beings. Therefore, the title of this 10-part publication is Holodomor, the Ukrainian Genocide, 1932 to 1933, which comprehensively covers all key aspects of this crime against humanity: communism and the national question in Ukraine, collectivization and destruction of Ukrainian farmers and its consequences, resistance to collectivization and Soviet rule, why, how, and by whom the Holodomor was organized, Holodomor losses, testimonies of eyewitnesses and survivors, cover up and denial of the Holodomor, protests and attempts at relief, the issue of worldwide awareness of the Holodomor, Holodomor recognition and its legal assessment as a crime of genocide, and the Holodomor in publications. Газета «Пролетарська правда», яка виходила в Києві 22 січня 1930 року, писала: «Особлива мета колективізації в Україні є викорінення соціальної бази українського націоналізму». Станіслав Косіор літом 30-го року, це був перший секретар Комуністичної партії більшовиків Української СРСР, говорив: селяни прийняли нову тактику. Вони хочуть, щоб зерно зігнило, щоб таким чином задавити совєтську власть кислявою рукою голоду. Але ворог прорахувався. Ми їм покажемо, яким є справжній голод. У 1928 по 1932 роки Українська СРСР
І українські етнографічні регіони Північного Кавказу сколихнула друга хвиля народної війни проти режиму. Для прикладу, у 1930 році число різних виступів проти режиму досягло більше як 5100 повстань, у яких взяло участь понад 1 250 000 осіб. Мимо того, що Україна була тоді дослівно під військовою окупацією, 1 200 000 червоноармійців які були стаціоновані в Україні, подавляюча більшість яких були етнічними росіянами, більше як 80%. Окупаційна армія застосовувала проти повсталих українців за потребою і важку зброю, кулемети, артилерію і навіть бойову авіацію. Прикладом може послужити цілковите знищення села Турбачів, що на Київщині. І про це писала навіть українська канадська газета «Український голос» у Вінніпегу 20 липня 1932 року. І англійська газета «Manchester Guardian» 21 червня 1932 року. З тим, що і вони подавали інформацію з тим, що після того нападу на то село і околицю загинуло біля 4000 цивільного населення. Третя точка виступить наш маестро Віктор Мішалов. Він відспіває, продекламує, то є мелодекламація називається, про Голодомор, яка була створена у 1942 році, у 10-ту річницю Голодомору у Харкові. Слова написав Олекса Веретенченко, музику скомпонував професор Харківської консерваторії Леонід Гайдамака. На щастя, і Веретенченко, і Гайдамака, вони поселилися після війни в Америці. А маестро Віктор Мішалов є, як знаємо, музиколог, бандурист, який виступав з концертами у Північній Америці кілька разів, 1970-му, 83-му, 85-му роках, і був солістом, чи є солістом капелі українських бандуристів. Я попрошу пана маестра Віктора Мішалова. Українці, мруть на Україні, за Байкалом і на Колимі. Ні, ми ще станемо, як хмара. Ні, ми ще вдаримо, як грім. І коли за все приходить кара, то якої ж кари треба їм?